Доброго дня, мене звати Сапожник Анастасія Олександрівна. Я учениця 11 класу Прилуцького закладу загально-середньої освіти 1-3 ступенів номер 10, ліцею номер 10. Тема моєї роботи – фразеологізми в романі Ліни Костенко «Маруся Чурай». Мета дослідження – джерела фразеологізмів, ужитих у романі Ліни Костенко «Маруся Чурай». Класифікація ужитих у романі Ліни Костенко «Маруся Чурай» фразеологізмів. Лексичне значення фразеологізмів з роману Ліни Костенко «Маруся Чурай». Об'єкт дослідження – етнографічні фразеологізми, соціокультурні та побутові фразеологізми, фразеологічні синоніми, антонімічні пари фразеологізмів, фразеологічні омоніми, фразеологічні архаїзми та історизм. Досягнення мети передбачало виконання таких завдань, як виділити в тексті фразеологізм, класифікувати їх за чинною в українському мовознавстві системи, дослідити походження фразеологізмів, з'ясувати їх лексичне значення, дослідити явища, синонімії, антонімії, ононімії, вжити у творі фразеологізмів, з'ясувати особливості ритмометодики та композиції фразеологізмів, як умови їх зведення до віршованого твору, об'єкт дослідження фразеологізмів, ужитих в тексті роману Ліни Костенко «Маруся Чурай». У роботі було використано такі методи дослідження – вивчення лінгвістичної літератури з досліджування проблеми, аналіз тексту роману Ліни Костенко «Маруся Чурай», статистична обробка ужитого в творі фразеологічного матеріалу. Було застосовано такі прийоми – контекстуальний, аналітичний, порівняльний, описовий, а також прийом класифікації. Актуальність роботи зумовлена практично повною відсутністю матеріалів щодо дослідження особливостей мови роману Ліни Костенко «Маруся Чурей». Зокрема, вживання у ньому фразеологізмів у підручниках і навчальних посібниках з української літератури. Наукова новизна роботи полягає у здійсненні комплексного аналізу і класифікації фразеологізмів, ужитих в тексті роману Ліни Костенко «Маруся Чурай». Теоретичне і практичне значення дослідження визначається тим, що матеріал роботи може бути застосований у процесі вивчення роману, зокрема теми «Мова роману Ліни Костенко «Маруся Чурай» у шкільному курсі української літератури, а також під час поглиблення вивчення фразеології в шкільному курсі української мови. Джерела фразеологізмів, використовуваних у романі Ліни Костенко «Маруся Чурай». Українська фразеологія формувала впродовж віків, поповнюючись із таких джерел. Приказки, прислів'я, вислови, змовлення народу з виробничо-побутової сфери. Багато у творі приказок, прислів'їв, висловів, взятих з мовлення народу. Перше – чужа душа, то кажуть темний ліс, чужа душа, то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна. Друге – а полк іде, нема коли журитись. Третє – багатьом і діти чорт колише, а бідному і янгол не рідня. Четверте – об землю вдарив лиха того шмат. У романі чітко виражені дві групи фразеологізмів, походження яких стосується виробничо-побутової сфери життя героїв твору, а саме фразеологізми, які походять із судочинства, і фразеологізми, що стосуються військової справи. Уживання фразеологізмів цієї групи мотивоване змістом роману. Значну частину фразеологізмів складають такі, що мають джерело біблійні та євангельські вислови. Наприклад, перше. Прямі посилання на біблійні образи та джерела. Тут треба Соломона. Друге. Біблійні символи. Неопалима купина. Третє. Ужиті в творі розмовні вислови також можна поділити на дві групи. Перше. З опорним словом Бог – кара Божа. Друге. З опорним словом Сатана – гріх. Чистий Сатана. Лексичне значення ужитих у романі Ліни Костенко «Маруся Чурай» фразеологізмів зумовлене насамперед національно-культурним компонентом. Етнографічні фразеологізми, представлені в романі, можна поділити на такі тематичні групи. Перше. Звичаєва та обрядова лексика, хліб і сіль. Друге. Фразеологізми, поява яких пов'язана з працею чи заняттям людини. Хитнутись терези. Висновок. Здійснення дослідження фразеологізмів, ужитих у романі Ліни Костенко «Маруся Чурай», засвідчило, що мова роману яскраво відтворює живе українське народне мовлення, і основним засобом того відтворення є фразеологізми. Засовно, що у романі
Широко використано такі різновиди лексичних груп, фразеологізмів, як синонімічні, антонімічні, омонімічні, історичні та архаїчні фразеологізми. Для композиції вжитих у творі прислівів характерне римування, і це справжнє, тому що вони легко вкладаються у віршовані строфи. Дякую за увагу.